Миколаївські активісти намагалися створити колегіальний орган, який мав би контролювати діяльність представників державної влади та місцевого самоврядування. Це була унікальна спроба об'єднати громадських діячів. Ідея саме полягає у створенні громадської експертної комісії, яка буде контролювати діяльність органів державної влади та місцевого самоврядування. А також ми бачимо роботу в даних комісіях як в допомогу депутатам для того, щоб вони приймали правильні рішення, рішення націлені на розвиток нашої області, на розвиток нашого міста. Людей в даній комісії ми бачимо тільки професіоналів, тільки фахівців своєї справи, це і напрямок медицини, освіти. Бо якщо ми хочемо розвивати та щось міняти в даних сферах або контролювати дані процеси, це повинні робити професійні люди. Нашою організацією був написаний даний проект. Даний проект приймає участь у міжнародному гранді під назвою «Будуємо мости демократизації», де цим проектом зацікавилась навіть Німеччина. І ми будемо першими в Україні, які внедряють даний проект на території Миколаївської області, і маємо надію на те, що будуть домовленості, буде праця в даних комітетах і в даній комісії, і Україна, як то в цілому, в інших областях також буде приймати наш досвід. Для участі у зібранні зареєструвалося 150 осіб. Це представники громадських організацій, волонтери, активісти, підприємці тощо. Всім добрий день! Мы сегодня начинаем первое собрание общественности Николаева. К сожалению, или к счастью, мы все очень разрознены, и, наверное, сегодня будет такой прецедент, который, возможно, послужит для дальнейшего развития общественного движения, а самое главное, для консолидации этого общественного движения, поскольку слишком много сейчас появилось людей, которые и либо называются общественниками, либо называются активистами, но при этом мы не несем никакой ответственности за те действия, которые совершаем. Более того, к сожалению, после Майданов, как вы все знаете, мы слишком стали смотреть по-разному на жизнь, хотя все, по большому счету, хотят одного и того же, да, процветания нашей страны. Я модератор этого мероприятия, не являюсь лицом неполномочным, не имею никаких преференций в этом мероприятии. Моя цель и задача была только вас всех собрать, обеспечить вас бюллетенями для голосования. На початку роботи модератор заходу, політехнолог Андрій Острів, звернувся до громади з наполегливим проханням. Я вас всех призываю, как модератор данного события, всех призываю к конструктивному общению. Пожалуйста, я понимаю, что у всех есть эмоции, здесь много людей, у которых есть там какие-то личные взаимные амбиции. Я хочу, чтобы вы все сегодня понимали, что мы здесь собрались для того, чтобы общественностью конструктивно работать. Ибо если мы не можем собраться общественностью и что-то принять конструктивное, значит, в этом случае что мы можем требовать от других? Усім присутнім було роз'яснено, для чого їх зібрали, що необхідно зробити та який має бути результат зустрічі. Адже мета заходу – створення колегіального контролюючого органу. Крім того, треба було створити окрему групу, яка мала опрацьовувати всі пропозиції та зауваження. Формат роботи цього органу поки не определений. І сьогодні ми повинні вибрати тих людей, які цей формат доведут до логического конца, и он будет принят в этой сессионной зале, эти люди будут работать. Значит, у нас есть ряд вопросов. Это касается работы этого органа, отчетности его и срока избрания. Следующий момент. Для того, чтобы наше собрание было состоявшимся, я предлагаю собравшимся избрать главу нашего собрания, секретаря, президиум в количестве 3 человек и счетную комиссию. Розпочалася робота. Якщо не брати до уваги спроби деяких учасників зачепити один одного за питаннями тих, хто такий, кого знаєш, де був, то можна вважати, що старт був непоганий. Я бачив. Я бачив. Я дотримались формальних процедур. Все робилось під протокол. Втім, перші спроби голосувати трішки затягнулися. Лише після півторагодинних майже стриманих дебатів обрали голову, секретаря та лічильну комісію громадського зібрання. Повноважні органи обрані,
Тепер ми можемо розпочати вже наше зібрання, обговорення власних проєктів і прийняття рішень, як ми будемо далі працювати. Стосовно регламенту, до 3 хвилин кандидати з програмою, я не знаю, там можливо буде трішечки і важче, але це вже на розсуд президії, можливо, часу трошки більше будемо давати. Значить, на питання, відповіді на питання до 3 хвилин, якісь звернення чи пропозиції до 2 хвилин. На розгляд присутніх було винесено 2 проекти роботи потенційного органу. Один від громадської організації «Миколаїв СОС». Її члени запропонували створити Раду громадського контролю у складі 20 осіб, які повинні працювати виключно на волонтерських засадах. Ми підготовили проєкт, пілотний проєкт, який буде єдиний, поки реалізований, по всій Україні. Проєкт цього розробки ми вже предоставили Верховний Совет по рубежу. Мы предоставили народным депутатам и очень надеемся, что вот это жерло влады, которое есть у народа, оно позволит нам менять страну, делать ее чище, освобождать себя от всех этих, извините меня, называемых депутатов и чиновников. Поэтому для этого есть абсолютно простой механизм. Открытые, четкие, прозрачные комиссии. Это мы заложили в проект нашего требования. Комиссии формируются по следующему принципу. 50% это профильные представительства, чиновники, профильные там, специалисты и 50 человек представителей общественности плюс один. Это важно. Общественников каждой комиссии будет на одного человека больше. Это будет касаться абсолютно всех органов власти, начиная от губернатора, начальника полиции, прокурора, начальника областных управлений и ниже рангом до районных и селищных и областных советов и исполнительных власти. Другий проект був представлений громадською організацією «Альянс демократично-правового руху». Наша організація основується на системі права. Ми надаємо безоплатні юридичні консультації та працюємо з законодавством. Тому той проєкт, який є у Ольги Миколаївни Вербіцькій, той проєкт, ці документи розробляли ми. Я повністю поділяю про те, що Ольга Миколаївна казала, про конституційні права. Але я хочу трошки більше розкрити суть даного проєкту, суть наших прав та взагалі, як громадськість може приймати участь у системі державного управління. Як ми бачимо, обласна державна адміністрація та облрада, їхні працівники та депутатський корпус, вони завжди взаємодіяли. Але їх об'єднувало тільки одне – це закон та або положення. Ми додаємо в центрі ГЕК. Це є громадська експертна комісія. Громадські експертні комісії підпорядковуються 9 комітетів. Основною формою роботи громадської експертної комісії є засідання, які проводяться відповідно до плану роботи громадської експертної комісії та у разі потреби, але не рідше одного разу на квартал. Позачергові засідання ГЕК можуть скликатися за ініціативою голови ГЕК або однієї третини її членів. Тобто це є шлях демократичної консолідації між нами як громадою, між нами як фахівцями того або іншого направлення. А також проєкт, я ще хочу повторитися, дає можливість приймати участь у засіданнях та надавати свій голос. Його автори підготувались більш ретельно. Досконало опрацювали юридичні аспекти роботи майбутнього колегіального органу. Основні завдання, які мають бути, тобто безпосередньо, що ми маємо робити. Це створення умов для реалізації громадянами конституційного права на управління державними справами. Потім це здійснення громадського контролю за діяльністю Миколаївської обласної ради. Оскільки, як вже зазначали, в майбутньому ми пропонуємо приєднати до нашого проєкту також і обласну державну адміністрацію, тому це також і здійснення громадського контролю за діяльністю Миколаївської обласної державної адміністрації. Потім це сприяння врахуванню громадської думки під час формування та реалізації державної політики. Також це підготовка пропозицій до проєктів нормативно-правових актів з питань забезпечення прав, свобод і законних інтересів громадян, розробником яких є Миколаївська обласна рада, а в майбутньому – Миколаївська обласна державна адміністрація. Щодо прав громадської експертної комісії, ми
будемо мати право збирати, узагальнювати та подавати облраді інформацію щодо вирішення питань, які мають велике суспільне значення. Тобто, як вже говорив Олександр Ігорович, ми пропонуємо створення 9 профільних комітетів. Якщо виникає будь-яке питання стосовно профілю цього комітету, комітет збирається, виносить рішення та потім подає на затвердження. Також ми можемо проводити відповідно до законодавства громадську експертизу. Я вам поясню, що таке громадська експертиза. Є постанова Кабінету міністрів України ще від 2010 року, де безпосередньо передбачено проведення цієї громадської експертизи нормативно-правових актів та проєктів нормативно-правових актів, що є не менш важливим. Тому що кожен з вас розуміє, що те рішення, яке вже прийнято, його скасувати досить складно, але ми можемо вплинути на проєкт. Потім також ми можемо здійснювати громадський контроль за врахуванням пропозицій та зауважень громадськості. Коли ви будете ознайомлюватися з положенням про експертну комісію, ви будете бачити, що там є один такий тез. Тобто Миколаївська обласна рада, коли приймає до уваги наші пропозиції, вона має їх або прийняти та відобразити в своїх нормативно-правових актах, або відмовити. Але зауваження важливе, відмовити треба аргументовано. Тобто саме чому ні, з посиланням на конкретні законодавчі акти, але на бажання якоїсь конкретної особи. Однак вже на стадії обговорення проєктів присутні не змогли дійти згоди, адже у залі зібралися люди з різним баченням механізму контролю діяльності посадовців та депутатів. Я, как видела, я уже представила, в принципе, наши наработки по сегодняшнему как бы, вопросу. Я так и понимала, что, собственно говоря, мы должны друг друга услышать. Дело в том, что для меня дико, я вам честно хочу сказать, в наше страшное тяжелое время, когда мы боремся с бюрократией, слышать о каких-то дублирующих комитетах, о каких-то количествах людей, о каких-то 7 500 евро. Ребята, о чем мы говорим? У нас будет 30 человек, волонтеров, которые будут пахать день и ночь, которые заставят этих чиновников работать. Они будут работать, будут отвечать. И на этом весь вопрос закрыт. Наше предложение четкое, понятное. Мы заставляем, проявляем законодательную инициативу общественности. Мы заставим этих дармоедов работать. Они захотят работать, будут идти подметать тротуары. Заставим тем, что мы меняем страну. Там, знаете, все гениальное просто. Открытые комиссии, члены комиссии, которых мы сегодня изберем, я надеюсь, это 25-30 человек, которые будут работать непосредственно со всеми с нами, если будут вопиющие какие-то ситуации, которые имеют право принимать участие в открытых комиссиях, которые имеют право заслушать, если есть жалобы, если есть какие-то недоработки. И в итоге, как я повторила, они имеют право выносить и недоверу людям, которые просто занимают свое место, не выполняя то, что им доверило общество. На перший план виступили емоції. Все, хватит говорить о проектах. Или мы работаем для города, или мы вообще не работаем. Хотите участвовать? Участвуйте. Не хотите? Без вас примем решение. Но мы заставим чиновников работать. Бесплатно, честно и открыто. До свидания. Зал засідання почали покидати волонтери, підприємці, відомі активісти. А ті, хто залишився, під головуванням Ольги Вербицької перереєстрували учасників засідання і без зайвих активістів ухвалили склад майбутнього оргкомітету, що має контролювати діяльність наглядової ради при облдержадміністрації та обласній раді. Щодо легітимності таких дій, останні слова мають сказати юристи. Слід зазначити, що це найбільше зібрання за всю історію громадського руху в Миколаєві. Однак з ідеологічних міркувань люди були не готові чути одне одного.